Істерика навіть Росії, вона навіть підштовхує більше країни прийняти фінальне рішення, тому що вони насправді та розуміють, ну що може Росія зробити? Арештувати якісь активи, які є цих країн в Російській Федерації, так вибачте, вони вже це зробили. Вони позабирали їх, причому в позазаконний спосіб, попередавали якимось там власним олігархам, ну там Путін їм таким чином компенсує ті втрати, які вони несуть на Заході. Що вони можуть зробити ще? Відмовитися від долара? Ну це смішно, тому що російське населення гроші в доларах зберігає значною мірою, не в рублях і не в юанях. Щось і ну щось там про радіоактивний попіл і якісь інші моменти. Ну цього також не буде, тому що треба розуміти, що коли це рішення буде на Заході прийнято, воно з юридичної точки зору буде бездоганним. І Росія нічого з юридичної точки зору пред'явити не зможе. Вона змушена просто буде там без сили зжимати ці там кулаки і там стукати їми по столу, або як Хрущов стукав там цим в ООН. Але за великим рахунком нічого іншого вони зробити не зможуть.